Сотню пляшок горілки намагався перенести українець через кордон із Волині до Білорусі. 29-річного місцевого мешканця затримали близько опівночі. У руках він ніс 5 ящиків із оковитою. Як пояснив прикордонникам, таким чином намагався підзаробити. За доставку вантажу йому пообіцяли 300 гривень. До перетину кордону правопорушникові не вистачило якихось 50 метрів. Тепер на нього чекає штраф, а горілку конфіскували та передали митникам.